Водохреще або святе Богоявлення є завершальним у циклі новорічно-різдвяних свят і символізує початок місії Сина Божого на землі. Цього дня в православних храмах відбувається богослужіння, а біля річок та озер – чин освячення води. Ісповідуємо благодать, проповідуємо милості та її благодіяння, і з тісна нашого освободили усіх, дівственне освятилося у добру Рождество Твої. Район Харківського мосту – одне з двох визначених у Сумах місць, де на водохрещі чергують правоохоронці, рятувальники та водолази. Тож саме тут купання є безпечним. Хрещенська вода, вірять сумчани, змиває усі негаразди та додає сили натхнення на весь рік. Купаюсь кожен рік, вода тепла, постійно. Не болею ніколи, на больничну не хожу. Є таке відчуття, як будто ти отримав якусь гармонію, здоров'я і взагалі класно. Я ходжу до церкви, тому я й купаюся. Очищення душі і тіла. Господь допомагає, зберігає, зберігає. Головне – віра. Священний ритуал хрещення Ісуса Іоанном Хрестителем відбувся біля річки Йордан у Віфаварі. В Ізраїлі у нас хлопчина там робить. Всі, хто хоче окунутися в річку Йордан, всі одягають ці сорочки і вони залишають собі на пам'ять. А самі ніколи не пробували окунутися? Ні, ніколи. Діти в мене ходять, а я ні. Побачити, як сумчани відзначають свято Водохреща, прийшов і гість з Індії. Yes, I saw YouTube video. Я переглядав відео в Ютубі, але сьогодні вперше спостерігаю це на власні очі. Мені дуже цікаво, адже я ніколи раніше не бачив, як люди занурюються в крижану воду. В Індії також люди купаються у річці, але ж вода у ній не холодна. Всім сумчанам я бажаю міцного здоров'я і щоб всі їхні бажання здійснилися. За традицією, на водохреще у сумське небо випустили птахів миру – білих голубів. Я вріся, жертвіться Боже, і мір посвящий славу Тебе. Церковнослужителі наголошують, хрещення є початком духовного життя людини. Цілком природні на ньому падіння. Та головне, попри всі труднощі та зневіру, долати їх, підійматись і знову йти. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.